історії про створення світу, там, де були тільки Адам і Єва, все почалося з яблука. Троянська війна також почалася з яблука, яке підкинула богиня розбрату Еріда. В казці про Білосніжку також без яблука не обійтися. Ньютонові на голову впало яблуко. Добре, хоч не кавун. Та що там казати, навіть техніка, якою ми користуємось, також Apple. Що ж це за рослина така, від якої нікуди не дінешся? Поговоримо сьогодні про яблуні. З вами Євген Пітіфоров, це програма «Покопано». Яблуня – це рід листопадних дерев чи чагарників з родини розові. І зростає вона переважно в північній півкулі. Яблуня – така рослина, яку можна зустріти практично будь-де, на будь-якому континенті, крім Антарктиди, тому що там росте всього лише два види квіткових рослин. Символ яблука дуже поширений в геральдиці. Він красується на 80 гербах. Яблуні мають отакі квіти, 5 пелюсток. Вони відносяться до родини розові, але цвіт яблуні, колір, може бути різним. Починаючи від білого, рожевий, світло-рожевий, темно-рожевий, до практично малинового. Навіть самі яблука можуть бути різними. Вони можуть мати зелені плоди, червоні, можуть бути отакими, можуть бути отакими, це райські яблучка. Можуть мати крону високу до 20 метрів, можуть бути висотою 1,70 м, як я, і мати плакучу крону. Яблуні настільки різні, що ми навіть не можемо собі уявити, скільки їх взагалі є сортів. За статистикою, кожне друге плодове дерево на землі – яблуня. Насправді, видів яблунь є всього лише 62. Тобто, саме видів. Оця яблуня, яка яблуня домашня, вона пішла від яблуні сіверса, яка росте в дикому виді на Кавказі, десь у Казахстані, і має колючки, тому що всі дикі види яблунь мають колючки. Але сортів яблунь більше 10 тисяч. Тобто, уявити собі взагалі оце все різноманіття навіть мені складно. За дослідженнями археологів, яблука почали вживати в їжу ще 8,5 тисяч років тому. Скельської Авалон перекладається як країна яблук. На сьогодні ми звикли до того, що Авалоном називають рай. Тобто можна сказати, якщо ви знаходитесь біля яблуні, яка цвіте або яка плодоносить, ви знаходитесь у раю. І, в принципі, одних тільки яблук достатньо для того, щоб відчувати себе здоровим. Адже, як мінімум, для того, щоб нормально прокинутися зранку, можна вживати не каву, а з'їсти яблуко. Воно дуже тонізує, воно насичує організм енергією. До речі, чим менше яблуко, тим більше воно містить вітамінів і мікроелементів. Якщо ми порівняємо плід яблука і груші, то вони будуть відрізнятися хіба що тим, що груші більше таких хрустких кам'янистих клітин в будові плоду. По-іншому вони взагалі не відрізняються. Саме тому, можливо, селекціонери намагалися свого часу схрещувати яблуні і груші, яблуні і айву, яблуні і горобину. Через що дуже багато є не тільки сортів яблунь, а й гібридів яблунь. Якщо ми хочемо у себе на ділянці посадити яблуню, їх можна посадити з кісточки, яку ми знаходимо всередині в плоді яблука. Можна посадити з черенка, тобто це отакий патичок, який втикнутий в землю, і він має дати коріння, або з привитої яблуні. Часто навесні ми можемо бачити саджанці з відкритою кореневою системою, тобто без горщика, просто виколопані з землі. Вони досить добре приживаються при нормальному поливі і своєчасно внесених добривах. Що найкраще? Найкраще, звісно, що садити звичайну рослину з коренями. Тобто це рослина, яка або привита, або укорінена. З кісточки ми можемо виростити яблуню, але скоріше за все це буде або якась дика, або напівдика форма, на яку доведеться потім прививати якийсь сорт. В садових центрах сортові яблуні продаються в контейнерах. Найчастіше вони щеплені на дику, більш тіку форму. Причому на яблуні можна прививати багато сортів. Це може бути якась дичка, на дичці там Семеренка, Антонівка, Білий налив. І навіть груші також можна прививати на яблуні. Головне при обрізці – не вирізати сортові яблуні. Я обрізаю яблуню два рази на рік. Весняна обрізка – лютий-березень і коригуюча – липень. Якщо ми сажаємо рослину з кісточки, то ми маємо пам'ятати, що вона дуже не скоро дасть урожай, принаймні через років там 7. Якщо ця рослина відчеренкована, то вона може, маючи отакий розмір, дати урожай навіть наступного року. Тобто урожай не залежить від розміру крони. У 2005 році, приміром, японець Чисато Івасакі на своїй фермі у місті Хіросакі виростив величезне яблуко вагою 1 кг 849 грам. Якщо у нас рослині 12 років, вона ще не розвинулась, в неї ще немає сил для того, щоб цвісти і плодоносити, вона вам не дасть урожай, якби ви цього не хотіли. Якщо у нас рослина колоновидна, привита, прищеплена на іншу яблуню, яка досить сильна, вона може дати урожай на наступний вже рік після посадки. Колоновидні яблуні практично не мають бокових гілок. Їх стовбур обліплений яблуками практично як обліпиха плодами. Якщо ви бачите на своїх яблунях дуже багато прям плодів, взагалі от неміряну кількість плодів, це значить, що або вона вже скоро готується
відходити, або ну просто такий рік, тому що яблунь є така особливість, вони можуть плодоносити цього року дуже багато. Ви не знаєте, куди яблуні дівати, даєте свиням, коровам, сусідам віддаєте. Наступного року в неї просто вже немає сил, у неї закінчиться енергія, їй треба набрати ресурсу для того, щоб уже наступного року знову давати плоди. Але якщо правильно зберігати плоди, то урожаю може вистачити не на один рік. Проте урожайність можна коригувати. Саме це ми можемо регулювати за допомогою обрізки. Тобто, якщо ми обрізаємо правильно нашу яблуню, вона нам дає кожного року яблука, але не так багато, як би закладено було в неї в природі. Тобто, кожного року, але потрошки, це за допомогою обрізки. Якщо у вас просто дика звичайна яблуня, ви нічого і не робите, то вона вам буде давати плоди багато один рік і нічого зовсім інший рік, поки не загине від шкідників або хвороб, які можуть оселятися в яблуні. А їх неміряно. Попелиця, плодожерка, щитівки, квіткоїди взагалі не проти поласувати вашими улюбленцями. Якщо ми подивимось на плоди, які мають назву яблуко, а це плоди яблуні, груші, айви, горобини, то вони всі мають однакову будову. Якщо ми подивимось на переріз оцього яблука, то ми побачимо кісточки, які знаходяться всередині, м'якоть і шкірка. Якби не оця м'якоть, якби вона не була такою густою, такою насиченою, цей плід можна було б назвати ягода, як, приміром, у помідора. Якщо отак досить довго потримати оці плоди, то ми побачимо, що на зрізі або на зламі наше яблуко буріє. Дуже часто це пов'язується з тим, що дуже багато заліза в яблуці. Але якщо б це справді було так, ми б відчували це залізо, коли їмо це яблуко. Насправді, тут дуже складні біохімічні механізми. Залізо в яблуках насправді є, але його вміст 1-2 міліграми, а наш організм із цієї кількості засвоює максимум 5%. Насправді це пов'язано з тим, що у яблуці є такий фермент, який називається поліфенолоксидаза. Він перетворюється на інші ферменти, які окислюються на повітрі і дають отакий колір. Це потрібно для того, щоб захистити сам плід від тих, хто намагається його з'їсти. Хінони, які виділяються в процесі цього окислення, токсичні в першу чергу для мікроорганізмів і грибів. Хінони – хімічні речовини-окислювачі. Якщо у нас у саду вже є яблуня, ми маємо пам'ятати, що для того, щоб отримати урожай з неї, нам її треба обрізати регулярно. Я обрізаю яблуні в тому числі разом з іншими плодовими рослинами два рази на рік, якщо це потрібно. Якщо у нас крона вже сформована, якщо ця яблуня досить стара і обрізана з самого початку правильно, то можна один раз на рік обрізати ранньою весною, коли ще немає листя, немає квітів, взагалі дерево ще спить. Крона яблуні має бути розрідженою, але не у формі чаші, а більш колоновидною, щоб всі ділянки крони добре освітлювалися сонцем. Найкращий час для обрізки яблуні, звісно, що це лютий березень, коли немає сокоруху, але в принципі ми пам'ятаємо, що дерева взагалі не можна різати три рази на рік. Десь травень, коли вже є квіти і листя, не можна різати десь в жовтні, коли дерево ще може випустити свіжі пагони, і вони не встигають здерев'яніти і відмерзають, і не можна різати в січні, коли замерзає садівник. Весь інший час можна різати всі дерева абсолютно. У яблуні багато хвороб, які викликаються грибами. Парша, гнилі, моніліоз, мучний староса та інші. Навіть коли ще плоди не утворилися, вони ще навіть не в проєкті, тобто є тільки квіти, бджоли над ними літають, грибки вже насіюються в цей час. І як тільки відбувається зав'язь, як тільки дерево отримує зав'язь, на нього вже насідають грибки і починають там також активно розвиватись. Тому за цим треба слідкувати. Але варто пам'ятати, коли яблуні цвітуть, їх не треба обробляти вже нічим, адже ви можете пошкодити квіти, зав'язь і бджіл, які все це діло запилюють. Для чого забілюють яблуні взагалі? Для того, щоб уберегти їх від опіків, тому що весняне сонце найбільш термоядерне, навіть я вже засмаг, так само засмагають ваші дерева. Вони отримують дуже велику порцію ультрафіолетового випромінювання, кора лопається, туди, звісно, що заселяються шкідники, хвороби, все, що може туди потрапити. Біле зазвичай відбиває світло, саме тому використовують вапно або його аналоги. Я додаю мідний купорос в побілку, тому у мене стовбури трохи блакитні. По-друге, білий колір відбиває світло, саме тому рослина не отримує стільки оцих палючих променів. І по-третє, якщо у вас є зайці на полі, то оці тварини вони не будуть їсти кору, яка забілена. Але я забілюю рослини взагалі плодові восени.
Чому? Тому що ніколи не вгадаєш, коли спаде сніг і настане вже прям весна. Це може бути і в лютому. При надлишковій волозі листя і плоди яблунь вражаються грибковими хворобами. Знову ж таки, якщо ми яблуні наші даємо багато, дуже багато добрив, дуже багато води, створюємо всі її умови для того, щоб їй було прекрасно жити, вона вам скаже: хлопці та дівчата, навіщо мені старатись давати вам плоди, мені ж так добре, і буде давати вам дуже багато-багато листя. Плодів ви від неї не отримаєте. В будь-якому випадку у яблуні має бути легкий стрес для того, щоб вона плодоносила. Якщо дерево у нас високе, плоди падають, набиваються вже через 2 дні після того, як яблуко впало, воно може загнивати, тому що воно виділяє дуже багато соку, в якому є бактерії, в якому з'являються гриби, і ці яблука пропадають просто-напросто. Але якби ви жили в часи Єлизавети, то це б тільки її порадувало. Вона не любила яблук і придворним також забороняли їх їсти. Зберігати яблука рекомендують в сухих прохолодних місцях. Їх просто збирають в ящики, перекладають тирсою, папером, будь-якою сухою речовиною. Це може бути тирса листяних дерев, хвойні пахнуть смолою. Власне, листя, сіно, мох, меліса або м'ята, та навіть пісок. Найбільшими експортерами яблук вважаються Німеччина, Італія, Франція, Південно-Африканська Республіка, Сполучені Штати Америки. Звісно, що якщо вони виробляють таку кількість яблук, то їм якось їх треба транспортувати. Для цього плоди натирають воском. Ну, в тому числі для цього. Але вирощує найбільше яблук Китай. Власне, технологія натирання воском забезпечує безпечне транспортування яблук. Цей воск не є шкідливим для організму людини, до того ж він покриває яблуко тоненько плівочкою і дуже добре змивається водою. Проте, якщо ви купили яблука в магазині і бачите такий восковий наліт, я би вам радив все-таки їх мити, причому досить добре. Не з милом, але просто добре промивайте під краном. На сьогодні продавці фруктів запевняють, що цей воск безпечний для організму людини. І навіть якщо ви не витерли яблука, нічого страшного з вами не станеться. Напевне. Є ще така інформація, що яблука фарбують для того, щоб вони були більш насиченого кольору. На деяких плантаціях яблуневих таке буває, тому я би радив вам дивитися на оцю частинку яблука, яку неможливо профарбувати, вона буде природнього кольору. Ну і звісно, що в народі кажуть, якщо черв'як їсть яблука, то воно якби без пестицидів, корисне, нормальне, його можна їсти також. Ну, але із черв'яками я вам яблука не радив їсти. Хоча фаршировані яблука досить цікава страва. Ну, але ж їх фарширують не черв'яками, а іншими більш смачними наїдками. Сиром, приміром, іншими фруктами чи навіть овочами. Звісно, що якщо ми говоримо про яблуні і знаємо, що їх існує настільки багато сортів, то їх можна умовно поділити на ранньостиглі, середньостиглі, пізньостиглі. І ті яблуні, які ремонтантні, ми маємо пам'ятати, що вони дають плоди весь рік, але є найбільш ранніми. Тобто ремонтантні яблуні дають плоди раніше, ніж ранні сорти. Якщо ми знаємо, що у яблунь існує безліч сортів, то ви можете обирати собі ті, які вам найбільше подобаються. На сьогодні даних про сорти яблунь досить багато. Одні називають цифру 7 тисяч, інші 10 тисяч сортів. Із пізніх чомусь мені подобаються ці зимки, такі Симиренка, зелені, прям зелені-зелені, які дуже тверді. Вони можуть висіти на дереві просто, не знаю, допоки не впаде сніг. Причому у них працює механізм як у листя. Вони накопичують вологу, а потім висять і дуже добре промерзають, як хурма, приміром. Якщо вони не промерзнуть, просто ви їх знімете в вересні і покладете в погріб, вони будуть не настільки соковитими, не настільки солодкими. Ну, якщо ви їх будете збирати в лютому, коли вони вже перевисять, то ви отримаєте просто кашу, а не яблука. Зелені яблука сприятливо впливають на міцність кісток і зубів, мають протизапальні властивості. У зелених яблуках вітаміну С більше, ніж у червоних. Червоні покращують функцію пам'яті, серця, знижують ризик виникнення раку. Жовті яблука рекомендують вживати для підвищення імунітету і поліпшення зору. Якщо ми говоримо про добрива, які потрібні яблуням, звісно, що всім рослинам потрібні добрива, але їх норму ми маємо регулювати в залежності від стану дерева. Якщо у нас нормальний ґрунт, нормальний полив, ми маємо давати зовсім трошки азоту, щоб яблуня давала листя, давати калійно-фосфорні добрива, щоб вона цвіла.
Збалансованим добривом для яблуні є навоз або хімічні добрива, які розроблені спеціально для плодових дерев. Багато хто дає сечовину, курячий послід, деякі удобрюють навіть собачими екскрементами. Це дуже погано для яблуні, особливо якщо ви накидуєте це все на кореневу шийку яблуні. Рослина отримує опіки, замість плодів ви отримаєте дохленький дерев'яний патичок і більше нічого. Яблуня дуже різко реагує на хімічні опіки. Її стовбур чорніє, кора тріскається і обсипається. Є також упереджене ставлення до того, щоб перекопувати пристовбурові кола на яблунях, садити там примули, я не знаю, якісь рослини маленькі. Я би такого не робив. У дерева має бути пристовбурове коло для того, щоб воно нормально отримувало воду із ґрунту, тому що коренева система яблуні більш поверхнева, ніж глибока. Якщо ми перекопуємо пристовбурове коло або сапаємо дуже глибоко, то ми відрізаємо дрібні корінці. Яблуня від цього отримує тільки стрес замість корисного кисню. Інколи на стовбури яблунь нав'язують липкі стрічки, які відловлюють комах. Слідкуйте, щоб вони не залишались на дереві, адже кора в цьому місці перепріває, тріскається і там заводяться шкідники. Якщо ви хочете, щоб рослина отримала кисень, можете взяти оці тапки для газону і просто протикати гвіздками, або взяти просто звичайні вила, протикати корені. Але без фанатизму, тому що забагато стресу для рослини – це також мінус плоди на вашій ділянці. Ми так звикли до яблук і яблунь в наших садах, що уявити оці сади і, власне, світ без них просто неможливо. А ще скільки нового і цікавого, і нерозкритого можна дізнатись про яблука. Але нехай в цьому плані в нас буде трошки недосказаного, адже повертатися до чогось відомого і відкривати нове завжди цікаво. З вами була програма «По копаному». Мене звуть Євген Пітіфоров. До зустрічі в середу на телеканалі «Погляд».